Для багатьох місто завжди було Дніпром, і всі розуміли, що мова не про річку. Але зараз саме той момент, коли народна назва може стати офіційною. Суперечки точаться навіть на державному рівні. Рада вирішила, але прем'єру подали зустрічний проєкт про відміну. Проти проголосували 16 депутатів. Один із них, екс-губернатор Дніпропетровської області, збирається активно протистояти перейменуванню. Пояснює свою ініціативу небажанням мешканців і захмарними витратами з бюджету, на що міський голова відповідає. Нечистий на руку політики починають накачувати людей і розказують про те, що перейменування в рамках декомунізації обійдеться пенсіонерам там, в 5 тисяч гривень, або у кого-то будуть це списувати, там, я не знаю, з зарплати або з пенсії. Ну, на самом деле, це просто-напросто не більше, ніж спекуляції, політичний піар. Закон прийнят, ми цей закон будемо виконувати. І додає, за попередніми підрахунками бюджету міста зміна назви обійдеться щонайменше у 800 тисяч гривень. А те, що на мешканцях це фінансово ніяк не позначиться, підтверджують юристи. Факти по перейменуванню міста і вулиць, вони є общеізвісними, тому всі державні органи обов'язані приймати документи як з новими, так і з старими найменуваннями вулиць. Вопрос перейменування міста Дніпропетровська в Дніпр більше коснеться юридичних ліц, тому що потрібно буде носити зміни в реєстраційні документи. Мешканці, як і будь-які зміни, перейменування прийняли неоднозначно, адже в минулому році соціологічні опитування показували, що більшість проти зміни назви міста. Але до чогось народні обранці таки дослухались і назву обрали ту, за яку виступала більшість. Він як був Дніпропетровськ, мабуть, і залишиться. Тому що наші всі жителі Дніпропетровська, всі, я знаю, були за Дніпропетровськ. А Дніпро, ну що? Ну Дніпро, Дніпр, то у нас річка. Сделать город таким же, как и река, ну как-то, не знаю. Мне больше нравилось, конечно, прежнее название, но Днепро тоже ничего. Вот это все старое надо убрать, вот это все советское. Мы же уже все-таки Украина, самостоятельно. Ну да, щоб своє все було. Дніпро говорили про нього уже давно. Між собою завжди говорили люди, то поїхали в Дніпро. Дніпропетровськ не так часто говорили. Мені, відверто кажучи, більше сподобався Січеслав, але я згодна із Дніпро. І всі звикнуть, не тільки молоді, а ось старі теж вони поступово звикнуть. Не всі налаштовані так оптимістично. На офіційному сайті президента України опубліковано петицію, в якій жителі просять президента відмовитися від ідеї вкорочувати місту назву. Під нею вже 89 підписів з 25 тисяч необхідних. Тож теоретично можливо, що місту світить сьоме перейменування – знову в Дніпропетровськ. А поки житель міста дніпрянин, мешканка – дніпрянка, а разом ми – дніпряни. Хоча ми завжди ними були, чи не так? Анастасія Гречникова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.